тут розібралися харків'яни. Стрінич, ще одна подача, удар! 2-0! 14-та хвилина зустрічі, 2-0 Дніпро веде в рахунку. Нічого собі, Євген Селезньов, ось він король атаки. Мені здається, що якби хтось сказав, що на 14-й хвилині рахунок матчу Дніпро-Металіст буде 2-0, будь-яку користь. Це неважливо, Дніпра чи Металіста, мало хто повірив би. 2-0, ну, очікувалася боротьба постійна, безперечно, але стандарти зіграли злий жарт із Металістом. Другий стандарт. Ну тут як стандарт, тут після ауту розіграли м'яч, теж... один навіс, інший навіс. І Роман Зозуля, він... Ні, не Селезньов. Селезньов спочатку доторкнувся до м'яча, показали нам першим Євгена Селезньова. Якщо він доторкнувся, то він став асистентом у цьому епізоді. Ні, не доторкнувся. Асистент Стрінич, голедор Роман Зозуля. І знову подивіться, один. На одинці залишився Зозуля. Пара захисників Гуємо, Ледо. Ну, думаю, до них будуть питання у Мирона Маркевича. 2-0, 14-та хвилина. Я навіть не знаю, що ще можна додати.